Не знаю, на що. Знімаю відео. Потім розберемося, повинно воно буде вийти на каналі чи ні. Притягу такий скутер. Чотирьохтактний Viper. На що? Ну, щоб було понятно, та що, 49,9. Чотирьохтактний. 2007 рік. Без документів. Привіз села. Треба його на облік постановити. Поставити на облік та здати на права, бо в мене нема категорії. Він просто маслає стартером, більше нічого з ним не відбувається. Коротше, що я з нього хочу? Хочу його зробити їздовим. І все, більш нічого не потрібно. Пластик мене зовсім не волнує. Він такий є. Вже поламаний, відремонтований. Потім подивимось, може, щось з ним зробимо. Поки нічого з ним, з пластиком робити не хочу. Фарбування у нього більш-менш адекватне. Його треба тільки відмити, бо він 3 роки десь, бачите, у сараї стояв. Та прийшла йому трошки торба. А так, звісно, хочу його розібрати, дуже добряче розібрати. А от щодо механіки, щодо рами там і всього остального, то, звісно, хочеться зробити так, щоб він був там дійсно гарний. Пофарбувати, і ржу поприбирати, все змастити, які потрібно болти замінити, і щоб він був у технічно дуже справному стані. Що з ним, поки не знаємо. Зараз він, Вова, знімає пластик, щоб подивитись і на іскру, що там, як з нею. Хочеться сьогодні його завести, трошки проїхатись. Та, судячи з отої кількості гімна, бачите, да? І от з отакими пошкодженнями, ось такими. Миші тут жили дуже добре, мали таку свою хатку. І не виключення, що вони десь і провода з'їли. Так, є, трошки повозилося та скинули пластик. Я думав, що тут тріщина просто. Отак воно було. Я думав, що тут тріщина просто, пластик лопнув. А тут бардачок ще один. Отакий. Чотирьохтактний двигун, у якого незрозуміло, в якому стані фільтр, бо бачимо цілу купу іржі. І може він просто не заводиться через те, що йому повітря не вистачає. Тут хто-то що-то є. Так, ми бачимо, тут мишки побували. Це ж вони через трубу. Так, хорошо, що ми його не завірі. Так може зараз миша просто отам в трубі сидить. Дохла. Це ж вся хуйня летить до циліндру. Да. Не можете це всю говно туди набігати? Жопа. Підсосу нема, звісно. Це херня. Звук я без підсосу їздить. Так, ну треба це відкручувати, знімати. Ні, ми от эту трубку знімаємо. І що? Подачу. Смотрим, йде підтопливо. Та просто пшикне, щоб воно попало ось десь. Іде. Ну вона мокра. Як мінімум. Бензин какого-то не бензинового цвіта. Так, ну такий перепад, воно повинно литись дуже добре. Чо? Завели ми його. Трошки бензин з фільтру чогось шурував. Ми карбюратор регульнули. І він завівся. Тихенько добре працює. Лампочка навіть світить. Габарити працюють. Думаю, не горить. Так, ну щось він такий
помираючий. Так, встановили сідушку. Перший виїзд. Давай його помою. Вообще? Машина сзади. Настраивать карбюратор надо. Сюда, машина.